вересня 1951 року радянська Україна рапортувала великому Сталіну про дострокове виконання державного плану хлібозаготівель на 170%. Дано хліба державі на 71 мільйон 726 тисяч пудів більше, ніж у минулому році на це число. Пшениці здано на 87 мільйонів 485 тисяч пудів більше, ніж торік, і на 111 мільйонів пудів більше, ніж у довоєнному 1940 році. Тільки завдяки дружбі і братерській допомозі великого російського народу і всіх народів Радянського Союзу успішно розвивається народне господарство нашої республіки. Зайняті мирною творчою працею, зміцнюючи могутність Великого Радянського Союзу, оплоту миру і безпеки всіх народів, трудяща Радянської України, як і всієї нашої соціалістичної батьківщини, не шкодуючи сил, боротимуться за нові успіхи в будівництві комунізму в нашій країні. Шахта номер 3 Артемівського соляного рудоуправління на Донбасі – одна з найпотужніших в нашій країні. Ця шахта збудована у післявоєнні роки. На добуванні кам'яної солі всі роботи механізовані. Кращий врубмашиніст шахти Петро Тимофійович Галка відрубує за кожний вруб 1400 тонн солі. Досвідчені бурильники Клименко і Максименко готують забій до підривних робіт. Скреперною установкою керує товариш Коломойцев, який за зміну вантажить до 400 тонн солі. Кожний день шахта номер 3 відвантажує понад 2000 тонн високоякісної солі для харчової промисловості нашої батьківщини. Колектив шахти зобов'язався достроково виконати річний план і дати країні 30 тисяч тонн солі понад план. Колгоспи Кролевецького району Сумської області вивели нову високопродуктивну породу свиней. По 18 ділових поросят від кожної свиноматки вирощує знатна свинарка артілі імені Мічуріна Ганна Кохан. Для обміну досвідом Ганна Кохан виїхала у сусідній колгосп імені Молодова. Тут вона зустрілася з свинаркою Марією Любивою, з якою вона змагається. Є чим похвалитись і Марії Любиві. По 20 ділових поросят вирощує вона від кожної свиноматки. Ось наслідки її роботи. У свиноматки Красуні близько 200 кілограмів першосортного сала. Кабан Ландиш вагою 340 кілограмів. Нова порода свиней – значне досягнення кролевецьких тваринників. Дитячий садок Печерського району міста Києва. Сьогодні у дітей велика і хвилююча подія. 46 вихованців залишають садок і вступають до школи. Серед них Надя Кукловська, Ліда Островська, Галя Щенікова. Люблять діти свою чуйну виховательку Петраківську. Вона дарує книжки на спогад своїм випускникам. Тепло проважали першокласників їх молодші друзі. Київська школа номер 51 приймає нове поповнення. Директор школи Ганна Олексіївна Іванова вітає учнів. Тут вчитимуться й наші знайомі, випускники дитячого садка. Батьківським піклуванням великого Сталіна оточене молоде радянське покоління.
Біля 7 мільйонів школярів радянської України сіли 1 вересня за шкільні парти. Перший урок в першому класі. Добрий день, діти. Сідайте. Я ваша вчителька. Мене звуть Клавдія Лук'янівна. Вітаю вас, дорогі діти, з початком навчання в школі. З сьогоднішнього дня ви вже учениці. Дорогі діти, вас всі люблять. Ви найщасливіші діти у світі. Хто ж піклується про дітей нашої країни? Любий Сталін! 5 серпня у Берліні відкрився третій всесвітній фестиваль молоді і студентів на захист миру. На стадіоні імені Вальтера Ульбріхта, збудованому молодими берлінцями, зібралось понад 80 тисяч чоловік. Свято почалось з парадом учасників фестивалю. Проходять делегації молоді 5 континентів світу, представники різних країн. Молодь капіталістичних країн прибула сюди, незважаючи на залякування, репресії і заборони. Ніщо не могло зламати волю молодих борців за мир. Учасники фестивалю вітали президент Німецької Демократичної Республіки Вільгельм Пік і прем'єр-міністр Отто Гротило. Радянського Союзу на чолі з секретарем Центрального комітету комсомолу товаришем Михайловим. Радянські юнаки і дівчата в перших рядах молодих борців за мир. Світній фестиваль молоді і студентів проходив під лозунгами дружби народів і миру у всьому світі.